Із 42 депутатів Мукачівської районної ради в залі зареєстровані лише 20. Решта вирішили просто бути присутніми. Не реєструватись на засіданні вирішили депутати від партії «Команда Андрія Балоги», ОПЗЖ та «За життя». Це Марія Бігун, Віталія Бігунець, Анжела Візанці, Михайло Гарабко, Юрій Годзя, Аттіла Гануляк, Віктор Дерев'яник, Ерік Дрогобецький, Василь Ілов, Євген Качур, Оксана Комар, Євгенія Кондрія, Михайло Лабуш, Тарас Матушак, Світлана Муха, Ольга Паламарчук, Іван Паук, Микола Паук, Анатолій Сушанін, Василь Фітас, Наталія Шпонтак, Ігор Щербей. Сьогодні продовжується перше пленарне засідання Мукачівської районної ради 8-го скликання. Воно почалося з 10 грудня із моменту реєстрації депутатів. На той час обрали президію і далі робота ради не могла бути продовжена, тому що не було розуміння, не було більшості голосів для обрання навіть головуючого, а не голови ради. Відповідно, декілька разів були спроби зібрати депутатів для обрання головуючого, на які не з'явилася більша частина депутатів іншої коаліції. Нами було, це не суперечить закону, прийнято рішення про те, щоб із членів президії більшістю голосів обрати самостійно головуючого. Це не суперечить ні закону, ні регламенту роботи Мукачівської районної ради. Головним каменем спотикання стало обрання головуючого. Усі кандидатури, запропоновані депутатом районної ради від партії «Слуга народу» Романом Тарабієм, були відхилені. Натомість депутат від партії «Команда Андрія Балога» Михайло Лабуш озвучив лише єдину прийнятну для фракції кандидатуру Михайла Гарабка. Ми шукали різні пропозиції, як обрати головуючого, як підписати. Пропонували один варіант, інший варіант, два головуючих, п'ять головуючих, для того, щоб все-таки вирішити те нагальне питання, яке стоїть. Це передача майна установ у територіальні громади, для того, щоб територіальні громади не боялися нараховувати заробітну плату в першу чергу і змогли фінансувати енергоносії. Однак представник партії «Команда Андрія Балоги», озвучуючи позицію всієї коаліції, поклав ультиматум, що головуючим має бути навіть не член президії, а депутат районної ради, який є в залі, який по закону фактично не може виконувати функції головуючого, тому що не є, як я сказав, вже членом президії. Бурхливі обговорення не принесли результатів. Депутати двічі оголошували перерву, однак так і не дійшли консенсусу. Варто додати, Мукачівський район – єдиний, де поки не здійснена передача майна. Тим самим фактично заблокована робота багатьох закладів освіти та інших закладів соціального спрямування. Адже без відповідних рішень депутатів районної ради користуватись коштами, які надходять на рахунки громад, використовуватись за призначенням поки не можуть. Крутите вліво-вправо, керуючись справами, буде виходити того, що прийме рішення сесії, що підпише головуючий. Згідно функціональних обов'язків, згідно своїх посадових інструкцій, так далі тому подібне. Закриє зарплати, закриє. Тому всі вибіг головую, що навіть зарплати такі органи. А чого? Що? А ви вже вручите? У нас школа біда. Освітня субвенція поступила на рахунки об'єднаних громад, але ми не можемо її виплачувати, поза як працівники освітніх закладів, мова йде про школи, не перебувають з нами в трудових відносинах. Нам мережу ніхто не передавав разом з ними, з тарифікацією, списками і тому подібне. Єдине, що ми просили, якось владнати, хто ж тепер має виплатити заробітну плату за січень вчителям. І яким чином це зробити об'єднаній громаді. Ми хочемо тільки передати права засновників, тому що люди по віддалених наших територіальних громадах, Воловецький, Свалявський район, в тому числі я бачив проекти рішення по Мукачівському району, права засновників не передані. А територіальні громади повинні сформувати їхню структуру вже на даний момент, оплачувати заробітну плату тим людям. Люди з установою повинні перейти в територіальні громади. Цього зробити без передачі прав засновників на даний час не є можливим. І крім того, накопичується заборгованість по заробітній платі і працівникам виконавчих апаратів Воловецької, Свалявської і Мукачівської районної ради. Ні комунальні послуги не йдуть, не можна проплатити. Прокоментував ситуацію голова ОДА Анатолій Полосков. Каже, це все не дає нормально працювати та створює проблеми насамперед для пересічних жителів. Як мені відомо, на 28 січня перенесли наступне засідання Мукачівської районної ради. Єдине питання, яке залишилось неузгодженим між фракціями, це прізвище тимчасового головуючого. Важливі рішення уперлися в прізвище тимчасового головуючого. Разом з тим, якщо до 28 січня це питання буде узгоджено,
хто ж буде тимчасовим головуючим, врешті-решт, то розблокуються ці технічні питання, які не мають жодного відношення до політики, і діти Мукачівського району отримують змогу зареєструватися на ЗНО. Реєстрація триває з 1 лютого до 5 березня. Ну і будуть розблоковані питання передачі майна територіальним громадам. На наступне засідання депутати планують зібратись вже 28 січня. Втім, якщо і далі робота ради буде блокуватись, варто чекати перевиборів, які проведуть лише у жовтні. До того часу тисячі людей залишаться без зарплат, а громади без коштів для життєдіяльності та розвитку. Тож чи питати жителям Мукачівщини, Свалявщини, Воловеччини, освітянам новоутвореного Мукачівського району, працівникам соціальної сфери та іншим від тих депутатів, хто не зареєструвався на сесії, де їх зарплати, питання риторичне.